Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас очередной агрогороскоп на июнь месяц. По вашим просьбам мы составили такой гороскоп для посадки сортов капусты, которые будут у нас собираться осенью и храниться всю зиму, и будут и весной, и мы осенью, зимой и весной будем делать квашение из этой капусты и использовать свежую. Итак, мы все расчеты сделали по киевскому времени, и давайте рассмотрим, когда же рассаду капусты можно высаживать. Скажу сразу, очень хороший месяц для посадки капусты. Даже особо выбирать не было такой возможности. Были супер периоды, и вот они перед вами. Первый супер период – Козерог, убывающая луна. 6 июня – прекрасное время с 8 часов утра до конца суток. 7 июня – с 0 часов и только до 7 часов утра. Далее луна без курса работает. Не используем этот период, потому что мы потеряем урожай. Следующий период очень длительный такой, прекрасный, телец, убывающая луна. Не волнуйтесь, некоторые пишут, что то, кто впервые, что убывающая луна, нельзя высаживать рассаду. Да наоборот, высаживать рассаду как раз в этот период и хорошо. И растущая, и убывающая луна. Главное, чтобы не было перехода луны без курса. Ну, еще некоторых событий. Мы это все учитываем. И вот следующий период, телец, убывающая луна. Высаживаем рассаду 13 июня с 22 часов до конца суток. 14 июня все 24 часа. 15 июня все 24 часа. И это еще не все. До конца месяца у нас еще один такой важный период. Весы тоже покровительствуют очень капусте. Любят капусту белокочанную, именно на хранение поздних сортов. Растущая луна. 27 июня можно высаживать рассаду с 4 часов утра. Можно начинать и до конца суток. 28 июня сначала суток и до 9 часов утра. Далее будут работать энергии луны без курса. Сейчас мы вам вот этот весь агрогороскоп покажем. Как видите, очень хороший агрогороскоп для посадки рассады капусты зимних сортов. Старайтесь все-таки, чтобы эти, я уже говорила, эти сорта были созреванием 90, 85-90 до 100 дней, для того, чтобы вы успели вырастить хороший урожай капусты. Но вы все равно уже посеяли, а мы желаем, чтобы то, что у вас зашло, и ваша рассада прекрасно адаптировалась к новым условиям в открытом грунте и выросла и порадовала вас хорошим урожаем. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Всего доброго вам, здоровечка и до новых встреч на нашем канале. Витаем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, город, квиты. Миру вам та добра. За киевским часом мы підготували агрогороскоп посадки капусти в червні 2023 року і виконуємо ваше бажання, прохання знайти такі дні, щоб можна було капусту посадити, а потім отримати гарний врожай. Та ще й ця капуста дуже добре зберігалась би, і потім ми її використовували всю зиму та ще й весною. Ну що ж, ми такі періоди знайшли і дуже радуємося, тішимося, що саме в червні місяці такі періоди, як ніколи. А тож ми їх використовуємо. І зразу вже хочу відповісти для тих, хто мені пише, що не можна висаджувати розсаду на спадаючому місяці. Я не знаю, де ви таке придумали і де ви таке взяли. Але ми вже стільки років висаджуємо і гарний врожай отримуємо. Отож, Козиріг, спадаючий місяць 6 червня з 8 годин ранку до кінця доби, 7 червня з 0 годин до 7 години ранку. Далі місяць без курсу, не працюємо пізніше. Дуже гарний період, телець, спадаючий місяць. 13 червня починається, правда, з 22 години до кінця доби, але знову ж таки, у кого які можливості. 14 червня всі 24 години можна висаджувати розсаду капусти, і 15 червня також всі 24 години. Як бачите, дуже гарний та великий період. В тільці дуже гарно капуста росте, дуже гарно зберігається потім, і вона смачна. І квашення теж в тільці дуже смачне. Йдемо далі. У нас ще є один період до кінця червня місяця для посадки розсади капусти. Це терези, зростаючий місяць. 27 червня можна висаджувати розсаду з 4 години ранку до кінця доби.
28 червня спочатку дови та до 9 години ранку. Далі нам вже будуть не допомагати не дуже добрі енергії. Місяць без курсу – це завжди не той час для того, щоб щось розпочинати або продовжити гарне діло. Отож, ми до 9 години ранку з вами висадимо всю розсаду капусти, або ж раніше, у нас доволі таки багато часу в червні місяці 2023 року. Що ж, ми відповіли на ваше прохання зробити такий агрогороскоп, підготували і бажаємо вам гарної погоди, щоб ваша розсада порадувала вас і добре прийнялась, і росла, і радувала вас добрим-добрим багатим врожаєм капусти. Відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Ми вам бажаємо здоров'я, благодатної погоди і всього самого найкращого вам. На все добре!